Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, у нас має бути в ефірі. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю, доброго вечора. Дивіться, ви маєте діяльність правозахисною, ведете правозахисну діяльність. От мені просто цікаво, чи можна в Україні довести в суді справу, ну, та версія, яка озвучувалася, доведення до самогубства. Чи це реально? Ну, якщо ставити таким чином питання, щодо доведення до самогубства, а не безпосередньо самогубство, то для цього мають бути відповідні доведені всі елементи злочину, саме які кваліфікуються як доведення до самогубства. Це справді є такі випадки, але щодо даної конкретної ситуації, я би просто зараз утримався від якихось коментарів, чекаючи на те, наскільки якісно професійно зроблять свою роботу слідчі, які повинні провести цілу низку експертиз. На сьогоднішній день це просто фізично неможливо ще встановити. Проведені експертизи і балістичні, і інші, які мають бути зроблені відповідно до всіх процедур. Тому в цьому конкретному випадку з загибелью Костянтина Павлова я б поки що утримався щодо оцінок можливості, і я думаю, що це буде невдячною такою картиною. Я би, можливо, підняв трошки іншу тему. Я займався питанням захисту персональних даних і продовжую займатися цією проблематикою, і, власне, коли йде мова про оприлюднення таких матеріалів, як відео з камер спостереження, тут треба враховувати всі нюанси, і, зокрема, те, що йдеться про обробку інформації персонального характеру, на яку згоду не було надано. І, відповідно, я би посилався і на статті Кримінального кодексу, і Цивільного кодексу, і Закону про захист персональних даних, які регулюють оці питання. Зокрема, йдеться про порушення недоторканності приватного життя, це 182 стаття Кримінального кодексу, яка заперечує незаконне збирання, зберігання і, повторюю, поширення конфіденційної інформації про особу. В даному випадку йдеться саме про такого типу інформацію. І відсутність згоди на обробку, і обробка передбачає всі етапи, це і збір, і зберігання, і поширення, і знищення персональної інформації. В даному випадку так само ми можемо говорити і про що у нас, коли ми говоримо про поширення інформації про загиблих, це теж регулюється, зокрема, 308 стаття Цивільного кодексу України, яка прямо забороняє без надання згоди правонаступників, це можуть бути діти, це може бути дружина, це можуть бути батьки, родичі, інші там брати, сестри загиблої особи, на поширення такої інформації. Тим більше, що ця інформація – це не зйомки в публічному місці, це не офіційна інформація, яка могла бути десь попередньо оприлюднена. Наголошу, що це інформація, крім того, яка становить певний інтерес для проведення слідства, якщо можна так це визначити. Тобто це суттєва і сутісна інформація, і оприлюднення такої інформації, як на мене, це теж є можливим елементом у сценарії, чому вона саме була оприлюднена. І пане Олександре, так, а можна я вас переб'ю? Просто ви так багато називаєте статей. А просто, ну, це ж якраз і головне питання, яке ми собі ставимо. От це ж явно відео належить поліції. Тобто, як воно потрапило в руки там криворізьких блогерів, журналістів, і хто має понести відповідальність за це? Відео, скоріше за все, було вилучено поліцією, я це передбачаю, але це не є єдиним джерелом. Є ситуації, коли доступ до відеокамер може здійснюватися віддалено, ну, наприклад, від охоронних систем. І це може бути, і відповідно такі охоронні системи могли дублювати інформацію, тобто скачувати це відео і тримати його там впродовж якогось періоду часу, там може бути 10 днів, 30 днів. І відповідно,
з такого резерву могла бути знята ця інформація, і тоді тут буде складно встановити, хто саме це зробив. Угу. Але цим людям все одно загрожує відповідальність. Так, звичайно, це має бути проведене окреме розслідування щодо поширення і правомірності поширення такої інформації. А дії поліції, на вашу думку, вони професійні? Тому що от ми говорили з паном Василем Вовком, він вважає, що поліція робить правильно, що не надає інформацію. Тобто у нас була перша прес-конференція, потім нам сказали, що будуть брифінг, де будуть деталі, потім його відмінили. Ну і відповідно це створює таке поле для роздумів і різних гіпотез. Я дуже перепрошую, поганий зв'язок, і я майже не почув вашого запитання. Давай дії поліції, наскільки вони були професійні? Пан Василь Вовко, от попередній наш експерт, він стверджує, що так. Нам, журналістам, здається, що нам давали мало інформації. Була така локальна прес-конференція з невеличким об'ємом інформації, і далі тиша, далі ми просто нічого не чули і не слухали. І потім з'являються оці відеомережі, які ви кажете, які порушують закон про персональні дані, які створюють, ну, відповідно, купу конспірологічних версій. Да, я зрозумів суть питання, наскільки професійною була вся діяльність поліції в межах цього кримінального розслідування і, власне, який вплив спричинило опублікування такого відео, і чи справило воно якийсь вплив, і, зокрема, критичний на проведення розслідування. Як на мене, це є певними, ну, такими порушеннями в ході кримінального розслідування, оприлюднення матеріалів того ж самого ОРД або службової інформації, до якої могло бути належати і це опубліковане відеоспостереження з камер, які знаходилися і по периметру приміщення, і всередині приміщення, де загинув Костянтин Павлов. І це перше. Використання таких матеріалів, воно справді справляє вплив на хід розслідування, і воно, так би мовити, здійснюється з якоюсь метою. Тобто це може бути і якась халатність, якщо хтось, будемо говорити, не хотілося в це вірити, але тоді знову... З боку поліції, я правильно розумію? З так, боку поліції, звичайно, з боку тих, хто володіє цією інформацією і фактично здійснює обробку цієї інформації. Поширення такої інформації, я зазначу, є забороненим. Тобто без згоди осіб, які надають згоду на поширення такої інформації, а це та ж сама дружина загиблого, яка зараз абсолютно має всі підстави, наприклад, позиватися до тих, хто поширив цю інформацію, і до всіх тих ресурсів, на яких вона знаходиться. Тобто кожен із ресурсів, який оприлюднює таку інформацію, несе відповідну відповідальність і може бути притягнутий до цивільної відповідальності за неправомірне поширення цієї інформації. Пане Олександре, з відео все зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми просто спілкувалися з Олексієм, громадський діяч Кривого Рогу, який перший опублікував це відео, і він анонсував нам, що скоро будуть оприлюднені і переписка з телефона. Ну, тобто, якщо там існує теоретична можливість дістати відео з якогось там сервера, да, умовно кажучи, то переписка з телефона – це вже точно парафія поліції. Тобто, йому теж загрожує за це певна відповідальність, якщо загрожує, то яка? Звичайно. Якщо це буде зроблено. Так. У нас щось дуже поганий зв'язок, я здогадуюсь більше, про що ви говорите. Так, йдеться про те, що той, хто опублікував це відео, він так само згадав про те, що можуть бути опубліковані і матеріали так званих телефонних перехоплень, тобто розмови, які були записані, і відповідно вони можуть бути викладені так само в публічний простір. Я так само можу сказати про те, що є захищеність цієї персональної інформації, і якщо вона буде оприлюднена, то так само це є підстави для переслідування за викладення цієї інформації в публічний простір. Відповідно, тут абсолютно чітко простежується і втручання в приватне і особисте життя без належної, відповідно, якоїсь, скажімо так, мотивації.
Навіть коли йдеться про публічну особу, яка загинула, зараз відбувається розслідування кримінальної справи. І будь-яке оприлюднення такої інформації справді може справляти вплив на розслідування. Якщо це буде істинна інформація, якщо це буде зманіпульована інформація, якщо це буде, ну, це теж дуже складне питання щодо того, яким чином вона буде отримана, вона може бути, і вона повинна бути отримана, наприклад, в рамках розслідування кримінальної справи про або самогубство, або доведення до самогубства. І, відповідно, це зрозуміло, що всі мали бути вилучені з відповідним судовим дозволом телефонні розмови, які здійснювалися в тому периметрі і, відповідно, в той час. Можливо, навіть з якимсь часовим проміжком інакшим, там за тиждень, за якийсь інший період. Це вже слідство має встановлювати, які мають бути конкретно часові проміжки і який обсяг вилучених розмов. Але разом з тим, це все є тільки в межах кримінального розслідування, і це справи, вірніше, матеріали, які становлять службову таємницю. Оприлюднення такої інформації не допускається. Відповідно, зрозуміло. Це... Пане Олександре, насправді у нас там наступний спікер, наступна тема буде. Ви скажіть, будь ласка, якщо це робиться, люди не бояться цього робити, хоча я думаю, що журналісти знають, що якби це несе певну відповідальність, то для кого це може бути вигідно і чи може бути тут політичний підтекст? Можливо, є якась підтримка у цих людей, і вони не бояться того, що вони роблять? Власне, чому це робиться і що за це може бути запропоновано в якості санкцій або стягнення? Ну, чому це робиться? Значить, це, відповідно, якісь дії в межах певного сценарію, можна так припустити. Які за це можуть бути санкції або переслідування? Ну, якщо на національному рівні не вдасться досягнути відповідного рішення в судовому порядку, є перспектива звернення до того ж Європейського суду за статтею 8 Європейської конвенції з прав людини. І я тут вбачаю цілком перспективну стратегічну справу, яка має завершитися успіхом або на національному